Мене в 6 років мама запитала: «Хочеш ходити на музику?» Я кажу: «Хочу». Не знаючи, наскільки це складно буде, я відповів, що я хочу. Ну і все почалося. Віталій Коваль – джазовий музикант, музичний теоретик. Грає та співає у Хмельницькому академічному муніципальному камерному хорі. Викладає у дитячій школі мистецтв, має свій гурт «Фріджем». Перший рік в нас не було фортепіано вдома. Тато мені на дошці намалював клавіші, і я перший рік на цій дошці пальцями нажимав, не чуючи, що я нажимаю. Ну, потім вже купили фортепіано, але я ще тоді себе не відчував музикантом. Я думаю, що я відчув себе музикантом, коли я з першої роботи приніс вдома гроші. Віталій – мультиінструменталіст, грає на багатьох музичних інструментах. Фортепіано, панфлеті, саксофоні, дудуку, мелодиці, а ще ударних, гітарі, сопілці. Але найулюбленішим інструментом називає саксофон. Саксофон я вперше почув, свідомо почув так, щоб закохатися, це у музичному училищі. Там я почув твори Бена Вебстона, це джазовий тенорист, саксофоніст. Мені дуже сподобався його стиль, такий субтон з придихом, з таким повітрям, дуже цікавий, такий ексклюзивний в нього відтінок тембра. І мені це дуже сподобалось, і от я закохався. Віталій каже, що граючи на саксофоні, музикант завжди залишається собою. Це інструмент, на якому можна імпровізувати, показати своє обличчя, а не копіювати когось іншого. Саксофон – це унікальний інструмент, я його співставляю з голосом. Тобто, любий музикант на одному і тому самому інструменті може відтворити абсолютно різні характери, різні тембра, різні настрої. Хоча він вважається класичним інструментом, але мені він більше подобається як джазовий інструмент. Щодо власних уподобань у музиці, Віталій каже, що надає перевагу джазу та класиці. На запитання, кого більше серед поціновувачів саксофона, чоловіків чи жінок, відповідає. Саксофон взагалі жінкам дуже подобається, я так розумію. Чоловікам менше, але теж. Тому що, можливо, саксофон на такий тембр, який збуджує, якийсь чіпляє струни душі і налаштовує на якісь певні емоції. Наостанок нашої зустрічі я попросила Віталія зіграти імпровізацію на саксофоні, назву нашої програми «Ранок на Суспільному». Ось що у нього вийшло.